Друзі, допоможіть! СОС! У нашого атошника в дитини у вівторок була операція – апендицит. Дитина почала рвати. Вчора знову оперували. Непрохідність кишок ніби. Тільки що дитині відмовили нирки. Допоможіть! Що робити? В Київ чи куди дитину везти? Всього за одну добу батьки хлопчика, здається, пережили усі емоції, які тільки можна. Від гніву та розчарування, від безвиході до надії, що обійдеться. Коли заради маленького пацієнта із звичайної сім'ї підняли цілий літак, аби тільки вижив. Таких зі здоров'я не було. Як всі дітки хворіють, знаєте, там мають, звичайно, деколи там температури, простуди, от. Але іменно проблема з кишечником. Але вечір понеділка 9 липня батьки ще довго будуть пам'ятати. Раптом стан 6-річного Даниїла різко погіршився. Хлопчику всю ніч було зле. Тож батьки у вівторок вранці одразу до лікарів. Чують діагноз – гострий апендицит. Діагноз, який ставлять доволі часто дорослим та дітям. Тож нічого не передбачало біди. Вже по обіді цього ж дня хлопчика оперують, але його стан не покращується. В середу він був в'ялий, такий більше. Значить, в четвер він не міг помочитися. Значить, коли хотів мочитися, значить, у нього йшла кров. Вже у четвер проводять другу операцію. Причина – спайкова непрохідність. Та після другої маніпуляції Даниїлу ставало тільки гірше. Медики запевняють, усі операції пройшли без ускладнень. За цей час хлопчик щодня двічі на день отримував антибіотики і лише раз неболюче. Тож як так сталося, що після двох оперативних успішних втручань у Даниїла відмовили нирки? Кажуть, що таке не часто, але трапляється. Статистика така, що біля 2% є ускладнень при гострому апендициті. А тому спрогнозувати такий результат вкрай важко. Зі свого боку, переконують, зробили все можливе. Тим більше консультувалися з колегами зі столиці. Є ускладнення, кажуть, що ми спілкуємося з колегами з Києва, з нашими шефами. Є такі ускладнення, на жаль. На жаль, вони є. Вони, скажімо, в основній масі не залежать від лікарів. У нас вперше. Коли стан маленького Даниїла все не покращувався, його доправили до реанімації обласної дитячої лікарні в місто Мукачево. Це є ситуація, коли повинні займатися комплексно лікарі не тільки одної спеціальності по дитячій хірургії. Його перебування і лікування в обласній дитячій лікарні – це якраз була підготовка до транспортування в Київ. Вже в Мукачеві батьки чують слова, які б'ють прямо в серце. Мамі повідомили, що готуйтесь до всякого. Стан вашої дитини швидкий, стан вашої дитини складний. Батьки панікують, в метушні і волонтери. Як діяти далі і куди звертатися? Аж тут з'явилася надія, що Даниїла транспортують до лікарні Охматит. Питання інше – 850 кілометрів. По таким собі дорогам, чи переживе дитина взагалі? Буквально за добу завдяки підтримці небайдужих змогли організувати для маленького пацієнта цілий літак від ДСНС України, який оснащений необхідною апаратурою. За вказівкою голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, спеціальний літак Ан-26 вилетів з міста Київ до міста Ужгорода. Літак транспортував дитину до міста Київ з подальшим її перевезенням до національної дитячої клініки «Охматит». За дві години хлопчик був у Києві. Говорила в трубку, що зараз буде самоліт, але я в то не вірила. Я вам скажу, як є. Ну, коли почула шум, що літак сідає в аеропорту, я тоді почала дійсно самої сльози текли. Але це була дуже колосальна робота, тому що об'яснити вам, дзвонити Корчинській, щоб до секунди прорахувати швидку допомогу до аеропорта, від аеропорта до Борисполя, від Борисполя, щоб зустріла швидка Охматиду. Ну, це було до секунди вирахована робота і дуже дійсно кропітка і велика. Загроза життю Даниїла позитивна. Заду, але у батьків залишилося питання, що спровокувало ускладнення і чи є тут провина лікаря, який оперував. Я не хочу винити, але я так розумію, що це помилка лікарів була. Тому що реагувати треба було вже і негайно. І хай в майбутньому просто задумається, не допускає більше такого. Тому що лікар дуже спішив відпустку і він завжди казав, що мені, я із-за вас не можу піти відпустку, а тут життя моєї дитини. Бачив заплаканого батька, заплакану маму. Дійсно дуже важка ситуація і, в принципі, нема кого звинувачувати і не треба нікого винуватити, але хочеться, щоб взяли на таку
хорошу замітку, всі лікарі, які були причетні до тої ситуації з самого початку, зробили висновки і зробили так, щоб більше до такого не допускалося. Зі слів Сергія Гербута, лікар, який оперував, дійсно у відпустці. Із ситуацією це не пов'язано, вона планова. Проте допомогти хлопчику могли в Києві. У Закарпатті нема дитячого гемодіалізу, а дорослі підходять діткам від 10 років, вага яких не менше 40 кілограмів. Та додає, що і зараз слідкують за здоров'ям Даниїла. Динаміка позитивна є, тому що провели гемодіаліз, після цього вже була отримана моча. Натомість Закарпатській ОДА кажуть, що транспортування не пов'язане з відсутністю апарату, адже він є. Щодо дитячого гемодіалізу, там немає проблем, він є в наявності. І цей випадок із дитиною, він із застосуванням авіамедицини, він не пов'язаний із відсутністю дитячого гемодіалізу. Він є і в обласній лікарні дитячій, і в дитячих відділеннях міської нашої лікарні Ужгородської, там, де лікувався цей хлопчик. Що ж призвело від гострого апендициту до відмови нирок, ще будуть з'ясовувати. А поки вдома Даниїла чекає тато з двома братиками, у лікарні з ним мама. Телефонуємо їй. Ну привіт, ну що, як малий? А ти питалася, нирки запрацювали? Я спиталася, як малий, лікар сказав, дайте мені хоч прийти в свій кабінет, все потім. А самий малий як? Ти його бачила? Так, я вдивила для нього, зачитала казочки. Вже в процесі підготовки сюжету до ефіру волонтер Власта Негря поділилася радісною новиною. Ура! Чудова новина! У Даніка запрацювали нирки. З реанімації токсикологічного відділення НДСЛ «Охматит» шестирічний Даниїл передає вітання льотчикам. Звичайно, що дитина ще буде в лікарні під наглядом спеціалістів та проходити реабілітацію, але ми його спільними зусиллями врятували.